у Львові порахують усіх хатніх котів та собак. До 15 травня в місті планують створити загальну базу домашніх тварин. Таку постанову ухвалив виконком Львівської міськради. Навіщо це, розпитувала Ольга Крупник. Відтепер кожна львівська собака або кіт матимуть свій паспорт і чіп. За рішенням міськвиконкому обов'язковій реєстрації підлягають усі домашні тварини на території міста віком від 3 місяців. Власникам на виправлення документів пухнастим друзям чиновники відвели 30 днів. У мерії кажуть, це нормальна практика цивілізованих країн. І одразу ж пояснюють, які переваги дає новація. Це убезпечує її від того, що собака пропаде, загубиться, що її в кінці кінців працівники ЛКП «Лев» заберуть сюди. Тобто можна буде набрати в базі код, і ви відкритими даними ви побачите прізвище власника і його мобільний телефон. Зареєструвати тварину можна в комунальному підприємстві «Лев» чи ветеринарній клініці. Для цього треба надати ветпаспорт і відомості про господаря. Цю інформацію вносять до єдиної бази даних. Обов'язкова умова – щеплення від сказу. В ЛКП «Лев» його роблять безкоштовно. Потім тварині ставлять чіп. Тут варіантів два. Дешевший – на 20-30 гривень, брелок – на ошейник. Або дорожчий – у межах 200 гривень. Це коли тварині безпосередньо під шкіру шприцом вводять чіп, завбільшки з рисове зернятко. Щоб щитати з нього дані, потрібен спеціальний прилад. У комунальників він є. Це потрібно для того, щоб місто, громада міста могла знати кількість тварин і розраховувати свою політику відносно них. Це і місце для вигулу, це і поховання тварин, це так само є, наприклад, виявлення пільгових якихось таких категорій власників, яким потрібна допомога, наприклад, в ідентифікації, стерилізації. Ірина – власниця 4-річного лабрадора Бруно. Каже, готова реєструвати собаку. Вона справно робить вакцинації тварині. А ось майже 20-річного кота зареєструє навряд чи. До того ж, жінка не до кінця розуміє, які це дасть їй переваги. Адже всі попередні спроби інвентаризації тварин провалилися. Я не бачу ні механізму, як провести грамотно цю інвентаризацію, цей облік тварин. І я думаю, що дуже багато людей не розуміє, навіщо це взагалі робиться. Тому що ця проблема вирішується якось у Львові так дуже хаотично. Додатковий клопіт виникає у власника і в разі загибелі чіпованого улюбленця. Господар зобов'язаний повідомити лікаря чи ЛКП «Лев» та отримати свідоцтво про смерть тварини. 3,5 роки тому запровадити електронну інвентаризацію домашніх тварин уже намагалися у Харкові. Щоправда, там її зробили не обов'язковою, а добровільною. Справа так і не пішла. За підрахунками комунальників, у Харкові майже 300 тисяч домашніх тварин. А чіпували на сьогодні лише 60 собак із десяток котів. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.